Ну що ж, я думаю, що багато хто чекав уже останню презентацію, тому що субота, дуже насичений вечір. Всім привіт! Я дуже радий всіх вас бачити. Дійсно, мені надзвичайно приємно виступати у Львові. Після мого рідного міста Львів, ну якби, мабуть, на другому місці по особистому рейтингу. І сьогодні ми будемо говорити про те, як економити гроші при розробці софтверних проєктів, а також я спробую пояснити, куди уходять ось ці гроші, бюджет, і як цього уникнути. Я є керівником компанії DevRain Solutions, ми розробляємо хмарні, мобільні додатки, а також працюємо в сфері штучного інтелекту. Я є кандидатом технічних наук і маю певне дотичність до Microsoft, Microsoft Regional Director і Microsoft Most Valuable Professional. Ось, в принципі, весь цей досвід з наукової сторони, з технічної, з практичної, із теоретичної, сьогодні об'єднаний в моїй доповіді. І давайте почнемо. Отже, за статистикою, більше половина проєктів, які ми розроблюємо, їх можна вважати неуспішними. Ну, тобто, неуспішний – це проєкт, який закінчився там невчасно і з більшим бюджетом, ніж ми цього планували. До речі, цікавий момент, що за останніх там 20-30 років кількість неуспішних проєктів, вона збільшилась, зменшилась досить несуттєво. Відповідно, всі сучасні методології, не буду називати їх, вони, в принципі, мають певний хороший вплив, але якщо дивитися на ситуацію в цілому, то вони досить суттєво загальну картину не поліпшили. І давайте розбиратися, які взагалі основні причини того, що софтверні продукти вибиваються з графіку і з бюджетом. Ось, наприклад, я знайшов 5 основних причин, там ціла стаття, дослідження і так далі, і так далі. Ну, багато тексту, я спростив для вас. Отже, це неправильні естімейти. Це той факт, що програмісти, проджект-менеджери, взагалі всі люди, які розроблюють проєкт, вони є занадто оптимістичними. Крім того, це ігнорування фактів і здорового глузду, і також це людський фактор. Тобто, якщо от забрати весь пафос і всі складні слова от дослідження, все крутиться навколо ось цих речей. Ну, давайте почнемо з якихось таких базових моментів. Перш за все, потрібно розуміти, що розробка програмного забезпечення не є лінійним процесом. Це по-перше. По-друге, коли ми говоримо про розробку, дуже часто ми оперуємо такими поняттями, як ресурси, люди, години, час. Хоча насправді ми повинні оперувати такими поняттями, як люди, а не ресурси, і сервіси, які ці люди роблять. Відповідно, якщо ми говоримо про певний естімейт того чи іншого проєкту, ми завжди це робимо естімейти під конкретних людей, які працюють в нашій компанії, в іншій компанії. І ми розуміємо, що ці естімейти, вони не є якимись загальними, вони прив'язані до конкретних показників і конкретних людей. Також потрібно розуміти, що якщо ми говоримо про продуктивність певних людей, які працюють в компанії, то потрібно розуміти, що різниця між, скажімо так, початківцями і середніми спеціалістами і гуру, вони можуть відрізнятися на порядок або на декілька порядків. І відповідно, якщо ми говоримо про якісь великі компанії, де є спеціалісти різного рівня, починаючи від джуніора, закінчуючи там гуру, ми говоримо про те, що поки людина йде от по ієрархічній драбині до там архітектора, можливо, там чи тімліда, тут, в принципі, плюс-мінус ми можемо якимось чином цю роботу передбачити, якимось чином поміряти певні KPI. Коли ж ми говоримо про певних так званих геніїв чи гуру,
Ось вся класична математика, статистика, вона не працює. І насправді, ну, кожен з вас, мабуть, знає багато прикладів, коли конкретні люди витягували ті чи інші проекти. І, але з іншої сторони, це погано, коли одна людина витягує певний проект. Тому тут треба дивитися, на кого орієнтуватися, на таких робочих лошадок чи на гуру, який буде на собі витягувати великий проект. Коли ми говоримо про співпрацю і роботу з замовниками, і взагалі чи при створенні власного продукту, ми повинні розуміти, що ми не можемо, точніше, ми не повинні давати естімейти до того моменту, поки ми не впевнимося в тих чи інших речах. Це називається конус невизначеності, і різниця в естімейтах і в помилці при наших естімейтах, вона, як ви бачите, досить суттєва. Тобто на першому етапі всі наші естімейти будуть 4 рази там, менш точними, чим ніж ми будемо давати естімейти на більш пізньому етапі. І відповідно, ну, така порада, тобто давати якісь конкретні цифри чи давати якісь естімейти, потрібно якомога пізніше. Як цього добитися? Я це називаю нульовою стадією. Тобто перед тим, як ми підписуємо якісь документи, починаємо робити бюджети, починаємо працювати, давайте, я пропоную замовникам, кажу, давайте ми візьмемо таку невеличку паузу там, на 2 тижні. Давайте ми розіб'ємо наш проект на 2 тижні і все інше. І за цих 2 тижні ми спробуємо дізнатися більше про ваш проєкт, спробуємо дізнатися більше, які є методи вирішення, спробуємо дізнатися, скільки людей потрібно і так далі, і так далі. І відповідно за цих 2 тижні ми можемо вже почати якусь співпрацю, і ціна помилки, якщо ми не зможемо співпрацювати з цим замовником, або задача для нас виявиться ну, якимось чином непідйомною. І це може зекономити дуже багато часу. У нас був такий випадок, коли прийшов замовник, ми вже там підписали контракт, ми вже зробили оцінку повного проєкту, ми вже такі задоволені проєктом на півроку, а потім виявилося, що мобільна платформа, під яку ми писали цей мобільний додаток, не підтримує той стандарт, в якому працює наш замовник. Відповідно, це виявилося ну, буквально там, на 3-й день після того, як ми почали безпосередньо робити цей проєкт. Якби ми взяли паузу і тиждень просто потестили, погралися перед тим, як робити всі естімейти, підписання договорів, ми б, в принципі, зекономили набагато багато часу. Ще один такий досить класичний закон, я думаю, всі його знають, це закон Брукса, який говорить про те, що 9 жінок не можуть за один місяць народити дитину. Така алегорія говорить про те, що деякі задачі не можна стиснути у той чи інший час. Є, до речі, продовження цього закону, але тріння так само не робиться за 27 місяців. Ну, тобто є певна межа, до якої ми можемо стиснути наші естімейти, але якщо робота має бути зроблена, проєкт має бути зроблений, наприклад, там за півроку, то максимальний коефіцієнт стиснення, який ми можемо зробити, це 25%. Знову ж таки, це такий певний емпіричний показник, який в різних випадках може бути різний, але потрібно розуміти, що це не 50, не 70 і не 90%. Відповідно, якщо замовник до нас приходить і каже, нам потрібно зробити річний проєкт за 2 місяці, ми кажемо, чудово, добре, що ну, погано, що вам треба зробити річний проєкт за 2 місяці. Ми цього робити не будемо, тому що ми знаємо, що у нас будуть ось такі проблеми. Наступний закон, який діє з точки зору естімейтів, це закон Паркінсона. Він говорить про те, що скільки б ви часу не дали на задачу, ця задача буде виконуватися весь відведений час. Приклад, знову ж таки, я буду намагатися з теорії одразу приклади да, говорити. Наприклад, зробіть, от я недавно дав завдання своїм співробітникам, кажу, вишліть мені, будь ласка, резюме в новому форматі. Ми там розробили формат новий. Будь ласка, адаптуйте його в новий формат. Коли дедлайн? Дедлайн сьогодні-завтра. Як ви думаєте, коли всі прислали CV-шки? Завтра. Тобто
один прислав сьогодні, всі інші прислали завтра, і, звісно, були ті, хто в дедлайн не вклався і прислав через два дні. Ось, тобто, якби я сказав, що дедлайн сьогодні, відповідно, завтра я мав би всі резюмешки. Ось це такий дуже примітивний, дуже простий приклад, який каже про те, що якщо у вас є можливість обмежити дедлайн меншими термінами, то ви зробіть це, тому що люди будуть все рівно робити в самий останній момент. І тут криється одна дуже така цікава несподіванка. Насправді ціна помилки, якщо ви зробите позитивний естімейт, тобто, скажімо так, помилитися в позитивну сторону і помилитись в негативну сторону, ця ціна помилки, вона буде різна. Якщо ми зробимо overestimate, то ціна помилки буде лінійна, тобто люди будуть просто сидіти там в Фейсбуці, в Твіттері, де-інде, і просто витрата часу буде лінійна. Ну, тобто ви лінійно будете втрачати гроші. Якщо ви не доестімейтите, то ви будете втрачати гроші експоненційно. І тому краще все-таки зробити ось цей overestimate, але якщо ви зрозумієте, що ви все-таки помилилися в хорошу сторону, вам все рівно, як проджект-менеджеру, чи як ключовому розробнику, чи тімліду, потрібно все-таки потім зменшити цей дедлайн для того, щоб не витрачати кошти. Ще один закон, який, знову ж таки, виведений емпіричним шляхом на основі великої кількості досліджень, це скільки займає часу та чи інша фіча на реалізацію. І цей закон говорить, що задача завжди вимагає більшого часу, ніж ми це наестімейтимо. Навіть якщо ми знаємо про цей закон. І ось дивимося на статистику. Якщо ми робимо estimate ось такий, насправді, ну, якщо різні люди зроблять, оптимісти, песимісти, в хорошому настрої, в поганому настрої і так далі, вони зроблять ось такий estimate. В гіршому випадку, ну, ми накинемо ще 20%, ну, ладно, 50% накинемо, в нас вийде ось така ситуація. Потім ми прочитали про закон і помножили ще на 2, от реальність. Історія була теж досить цікава. Прийшов до нас проджект-менеджер на проєкт, і, скажімо так, очі горять, проєкт новий, все цікаво, давайте будемо робити там якусь фічу. Фіча, насправді, ну, формально виглядає не дуже складною, і людина естімейтить його там в 40 годин, припустимо. Ну, я так... Маючи певний досвід, знаючи про це правило, кажу, ну, не 40, давай помножимо одразу на 3, а краще на 4, а взагалі щось мені підказує, що тут, мабуть, нам треба більше поставити. Ну, оптимісти, вони люди такі, та ну тут що тут робити, ну, це ж тут ще фігня. Ось, через 3 місяці людина каже, да, щось пішло не так. Ну, хімічні процеси в голові в тебе пішли не так, насправді, в якийсь момент. І тому ми відстаємо від графіка на 3 місяці. Тепер все-таки поговоримо про те, як правильно оцінювати задачі. Самий простий варіант. У нас є кількість фіч, які ми хочемо реалізувати, і множимо їх на кількість годин, які нам потрібно які нам потрібні для виконання тієї чи іншої фічі, середньої фічі. Ну, здається, все тут просто. Тепер, як це працює на практиці? Ну, насправді, знову ж таки, тут виглядає просто, цим ніхто не користується. На одній з конференцій я зі своїм партнером сидимо ввечері, настрій дуже хороший, тому що скоро ми підемо пити пиво. Але перед тим, як ми підемо пити пиво, нам потрібно зробити естімейт проєкту. І коли ти хочеш пити пиво, ти не хочеш робити естімейти проєкту, але потрібно. Ось. І мій колега, він такий, ну, скажімо так, він, я лінивий, він відповідальний. Ось. Що б це не означало. І він от 2 години взяв документ,
там на 150 сторінок з детальним описом того, що потрібно зробити. Там enterprise, кнопочки, списочки, ну як завжди все. Ось, ну там 150 сторінок. Ось, він там виписав кількість формочок, скільки там потрібно це все зробити, там підраховував, рахував. Ось, а я в цей час дивився щось на Ютубі. Ось, ну і коли вже там залишилось 15 хвилин, вже треба йти ПТП, він каже, ну блін, ми ж мали зробити estimate, а завжди ж треба робити два estimate, ну тобто коли, щоб дві людини зробили, потім порівняли. Кажу, да, добре, скільки там форм получилось? Ну 40. Ну 40 на... Одна форма буде приблизно 2 дня, плюс накидаємо на то 80, 500 годин. Ну, припустимо, знову ж таки. І він так на мене дивиться, каже, сволота. Тому що у нас естімейти співпали. Ось, але він витратив на це 2,5 години, а я витратив 5 хвилин. Ось, тому що ви як project manager, ви, в принципі, приблизно знаєте, от velocity, от для чого ці всі velocity от придумали, да? Ну, воно виглядає по-дебільному, да, насправді. І насправді не потрібно там називати це velocity, да? Там можна називати це просто продуктивністю. І ти приблизно знаєш, яка продуктивність тебе, твоєї команди, там, і так далі, і так далі. І відповідно ти можеш це використати в своїх естімейтах і знову ж таки економити багато часу. Більш складніша модель. У нас є якийсь певний рейт, який ми от використовуємо, у нас є кількість годин, яку ми якимось чином порахували, і у нас є коефіцієнт X, який називається ризики проєкту. І ось цей X, ну і відповідно от перемножили цих три числа і отримали фінальну вартість. Тут, звісно, ну, hourly rate в основному все зрозуміло, кожного він свій, ми його знаємо. З годинами, ну, плюс-мінус попередня модель у нас працювала, ми порахували кількість годин. Тепер виникає питання, от цей X, ну, тобто, як його порахувати? Нормальний, ну, в принципі, от знову ж таки, емпіричне підібране число, яке говорить, наскільки треба помножити, це 30%. Тобто 30% це ті ризики, які можуть плюс-мінус виплисти. Але є нюанс. Все залежить ще від того, з яким замовником і з якими людьми ви працюєте. В моїй персональній класифікації є три типи кастомерів. Кастомер номер один. Нормальний, адекватний, зазвичай англомовний, який розуміє, чому він сюди прийшов, що він хоче зробити, там, в нього технічні завдання якісь є, як завжди, як правило. Ось, відповідно, ми можемо використовувати там коефіцієнт, ну, там, 1,3, ну, для таких випадків. Ось, і, в принципі, ця формула гарно працює. Є другий тип кастомерів, який я відношу до середньої степені панутості. Це означає, що кастомер, якби, в принципі, ну, там, це там big names, як правило, да, там, це українські замовники, як правило. Тобто вони, в принципі, їм щось потрібно зробити, але вони, як правило, не знають, що їм потрібно зробити, або вони занадто добре знають, що їм треба зробити, і ти розумієш, що їм цього не треба. Ось, відповідно, в цьому разі коефіцієнт може бути вже там 2. Ну, і є третій тип кастомер, це от повний, якби, повний абзац. Коли, знаєте, є оцей Pixel Perfect, да, там, чи от, а чому в мене, ну, чому в мене на мобільному телефоні то влазить, то не влазить елемент? Ну, тому що екрани різні. Зробіть, щоб влазило на всі. І от, ну, ти такий, ну, і все. І тебе, якби, когнітивний дисонанс, тебе ти зависання. От, тому тут, якби, коефіцієнти вищі, да, ще вищі. Ось, так, самий великий ризик ось тут – це не кількість годин, а це правильна ідентифікація типу кастомера. Тому що навіть якщо ви поставите тут не 30, а 35, але кастомер виявиться з категорії номер 3, то вас це не врятує. Тому що ви з першого дня будете в мінусі, і в кінці проєкту ви ще будете йому винні. Ось, тому тут...
іноді простіше відмовитись, якщо ви розумієте, що оцей коефіцієнт, я культурно скажу, неадекватності, якби він досить високий, відповідно, ми можемо взагалі краще відмовитися від проєкту, чим його взагалі якимось чином його робити. Їдемо далі. Є ще один підхід, який говорить про те, що взагалі ми не повинні оперувати таким поняттям, як estimation. Хоч і слово estimation в собі несе пояснення, що це все-таки, ну, приблизний розрахунок, але по факту дуже багато кастомерів цього не розуміє. І в деяких компаніях на Заході замінили слово estimation на guesstimation. Ну, тобто, I guess. Я думаю, що. Що це дає з точки зору математики, з точки зору реальної картини? Це означає, що якщо ви даєте певну оцінку вартості розробки продукту, ви повинні її давати не в вигляді якогось одного числа або одне число плюс-мінус 20%, а діапазон мінус 25 плюс 75. Це означає, що якщо ваш проєкт оцінений в 1 мільйон доларів, то кастомеру ви повинні показати від 750 до 1 750 доларів. От саме цей діапазон. Дуже багато кастомерів, звісно, вони лякаються. Як ви можете от настільки, ну, от настільки широко трактувати оцінку? Насправді, ось це перший тест кастомера. Тобто, ви повинні йому показати ось ці розрахунки і сказати, дивіться, в самому кращому випадку ми вкладемося в цю суму, але в гіршому випадку ми заліземо сюди. Ви готові ось на ось такі умови? І тоді, якщо людина скаже, що так, ми оцінюємо ці ризики, ми розуміємо, тоді, в принципі, все буде досить нормально. Ось, до речі, теж розподіл того, яким чином люди думають, що estimation розподіл ось такий, бачите, да, там. А насправді він ось такий. Зараз я покажу, як правильно вирахувати ці речі, але цей графік говорить про те, що ймовірність того, що гірший сценарій буде у вашому проєкті, він більш ймовірний, ніж оптимістичний сценарій. Ну, тобто, це королівство любителів зради. Ось, тут по-іншому ніяк. Але якщо ми хочемо писати в бюджет, ми повинні бути все-таки на такому досить скептичному, скептичній стороні. Ну, ось багато з кастомерів, вони от почули, що це буде коштувати от стільки, і все. І от вони це зафіксували в пам'яті, і на цьому все закінчилось. Самі цікаві кейси такі в житті, це коли дзвонить телефон, доброго дня. Ми тут така-та компанія, ми робимо бюджет на наступний рік, і ми хочемо в наступному році запланувати розробку мобільного додатку. Ну, супер, що з мене? Скажіть, будь ласка, скільки це буде коштувати? Звісно, ви можете спробувати, ну, якби призвати Бога здорового глузду, ось, але, ну, скоріш за все, вам не вдасться, тому ви перепитуєте ще раз, якби, ну, що це за компанія, приблизно відносите до категорії кастомера і називаєте якусь середню ціну. Ось теж якби такий кейс. І тут є два варіанти. В 90% вони зникають, а в 10% вони такі, а що, да, серйозно? А так теж можна? Так стільки теж можна брати за мобільні додатки? Ну, можна. Ось. І але знову ж таки, якщо людина подзвонила при складенні кошторису на наступний рік і задала питання, я ж, до речі, не сказав, що технічного завдання немає. Тобто, що буде робити мобільний додаток, мені не сказали. Тобто, це просто має бути мобільний додаток. Ось, що б це не означало. Отже, як робити правильні естімейти з, знову ж таки, з наукового і математичної сторони. У нас є ось така формула, не лякайтесь. Це у нас Q
cost best case, це у нас cost worst case, це у нас probability best case і probability worst case. Отже, ми беремо вартість оптимістичного сценарію і множимо його на ймовірність цього оптимістичного сценарію. Після цього беремо так само вартість песимістичного сценарію і множимо його на вартість, на ймовірність поганого песимістичного сценарію. Як правило, ну знову ж таки, ми використовуємо 30-70. Тобто 30% це позитивний кейс і 70% це негативний кейс, песимістичний кейс. І відповідно, ось знову ж таки розрахунки. У нас є, наприклад, 20 мільйонів – це позитивний кейс, 75 – це негативний, перемножили, вийшло 58,5. Якщо ви порівняєте три числа, 20, 75 і 58,5, ви можете побачити, що фінальний результат, він ближче до песимістичного сценарію і ніяк не посередині. Якщо простіше, то це золота середина, тобто 2 третіх. Тобто ось так приблизно можна порахувати, скільки буде. Ось. Тому, коли до нас приходять кастомери, ми просто беремо табличку в Excel, малюємо оптимістичний, песимістичний, і потім оцією формулою малюємо фінальний результат. Якщо ну, кастомер приходить, питає, чому так от получилося, ми от це пояснюємо. Ну, як правило, якщо кастомер адекватний, така калькуляція приймається. Ще про гестімейт розкажу одну історію. Це, мабуть, була сама яскрава історія з приводу естімейтів софтверних продуктів. Я приходжу на роботу, коли я ще працював не в своїй компанії. Там 11 година, підходить до мене проджект-менеджер і каже: «Саш, у нас новий проєкт, нам потрібно зробити естімейшн». Ну, якби це була моя робота, я робив естімейшнів дуже багато. Кажу: «Ну, вон мій стіл, ти ж там знаєш, ТЗЛ клади», ну і так далі. Каже: «Ні, ну це середа десь була». Каже: «Я десь до п'ятниці подивлюся». Каже: «Ні-ні-ні, тут так не вийде, ми о 3-й годині підписуємо контракт». Я кажу: «Ну, блін, ну, кажу, кава відміняється тоді, ну треба естімейт робити». Ну, давай, почнемо робити. Кажемо, там є нюанс. Там документація на 600 сторінок. Кажу: «О, прикольно». І ще є нюанс. Воно все на шведському. Я кажу: «О, прикольно, кава знов не відміняється». Тому що, в принципі, з 11 до 3 600 сторінок на шведський. Ну, я ще встигну два рази каву попити. Ну, естімейт треба дати, як-не-як. Кажу: «Ну, добре, давай ми почнемо з іншої сторони. Про що взагалі проєкт?» Каже: «Ну, там LinkedIn з Google Docs'ами, там Хмара, поїхали Artificial Intelligence, там, а, ну, зрозуміло, Enterprise. Яку команду продаємо?» Ну, спочатку 5 чоловік, а потім 7 чоловік. На який термін? Ну, десь на 2 роки. 5 тисяч годин. І в цей момент я почув саму геніальну фразу, мабуть, от в плані професійному. Він каже: «Саш, а це точно?» Ви будете сміятись. Але це було точно. Тому що потім, коли команда, ну, почала оцінювати цей проєкт, робити декомпозицію задач там, і так далі, цифра получилася зовсім, зовсім інша. Вона була така більш оптимістична. Проєкт таки підписали. Але реальний естімейт від того, ну, знову ж таки, якби я цим проєктом керував, ми б в цей естімейт вклалися. Але оскільки я на цьому проєкті не працював, то в реальності проєкт затягнувся в 3 рази довше. Ну, тобто, розумієте, так? Але тут все-таки питання більше про естімейти, що, в принципі, маючи певний емпіричний досвід, маючи розуміння, хто ваша команда, там, бізнес-процесів, ви можете плюс-мінус швиденько це все розписати. Ну, це треба трошечки потренуватися. Ще один цікавий підхід до оцінки
програмних продуктів я знайшов у компанії Shazam. Мені довелося спілкуватися з людиною, яка працює в Шизамі. І вони використовують ймовірнісний підхід з елементами штучного інтелекту. Як би це, знову ж таки, дивно не звучало. Отже, замість того, щоб сказати, що ми зробимо фічу 1 там, до п'ятниці, вони кажуть, ймовірність того, що ми зробимо цю фічу до п'ятниці, становить 85%. А ймовірність того, що ми зробимо цю фічу до вівторка, 20%. Всі прекрасно розуміють, що 20% недостатньо для того, щоб бути впевненим, що воно закінчиться. Але і 85%. Тобто ми якби говоримо, що ми її-то зробимо, скоріш за все. Але ймовірність 85%. Це означає, що ми можемо і не встигнути. І таким чином вони будують певні оці фічі, які вони вже реалізовували раніше. Тобто Shazam, вони працюють таким чином, що у них є певні стандартні там одиниці, не знаю, не одиниці, якісь шматки функціональності, які вони потім для кожного нового кастомера просто перепрошивають і роблять їм кастомний продукт. Ну, в принципі, оці от елементи у них вже є розроблені. І в них вже є аналітика по тому, яка кількість людей над цим працювала, скільки це часу зайняло, які були проблеми, бла-бла-бла. І от вони всю цю інформацію заганяють в свою власну систему. На жаль, ну, знову ж таки, було NDA, я її бачив, але ну, скріншотів в мене немає. Тобто це певні графіки, це певна аналітика, яка показує їм, з якою ймовірністю вони, просумувавши всі ймовірності по всім фічам, видадуть продукт до такої, до конкретної дати. І скільки людей їм для цього потрібно. Ось, вони це називають Data-Driven Estimation. І насправді досить теж цікавий підхід. Зараз ми зупинимося ще на декілька законів, які такі, теж якби впливають на розробку. Отже, закон Парето, думаю, всі знають. 20-80. Є більш такі жартівлива форма закону Паркінсона. Це не так страшні перші 80% проєкту, як другі 80% проєкту. Ось. І коли до вас приходить розробник і каже, та я тут уже 80% зробив, і він потратив 50% часу, тобто для вас, як для проджект-менеджера, це дуже негативний сигнал. Тому що 80% роботи робиться за 20% часу. І 20% роботи робиться за 80% часу. Відповідно, якщо людина прийшла і каже, я вже 50% часу витратив, це означає, що ми на 30% відстаємо. Хоча розробник буде вважати, що ну, якби все добре, ще ж стільки часу залишилось. І насправді цей закон... От постійно з ним зіштовхуюся. Ну, тобто, от здавалось би, вже все зроблено, вже все працює. Ну, тут треба фічу допилити. І от 2 тижні, поки її не закриєш. Поїхали далі. І ось, як наслідок від закону Паретто, є ще один, називається правило ефективності по Паретто. Що означає це правило? У вас є певна ситуація, при якій ви не можете змінити, наприклад, якість продукту чи зробити якісь речі без втрати якості в іншому місці. Ось, тому трикутник, ну, в нас ще є варіант трикутника, дешево, дорого, там, чи дорого, гарно, класно, виберіть будь-які 2. Так ось, як я це використовую в своїй роботі? Коли приходить кастомер і каже, нам потрібна ось ця фіча, і ти її, ну, по якійсь причині, ти розумієш, що її, ну, її або довго робити, або її неефективно робити, або ще якась причина, або ти витратиш багато часу. Я ссилаюсь на ось цей закон, кажу, дивіться, ми то її зробимо, але ціною погіршення, там, юзабіліті, швидкості відкриття сторінки, і так далі, і так далі. Тобто ми це зробимо за рахунок чогось. Тому якщо ви погоджуєтеся, що в цілому наш продукт, що конкретно в цьому місці вам буде здаватися, що продукт став кращим, але в цілому satisfaction юзера зменшиться. Ви готові до цього?
От в цей момент вони такі, ладно, ладно, не треба. Ну, хто ж якби підпишеться під фразою, що ми готові зменшити якість продукту в цілому. Наступне – це так звані закон 1%, 5%, 10%. Вони по-різному називаються, але в цілому воно звучить наступним чином. Якщо ви візьмете всю кількість людей, неважливо, чи юзерів, чи співробітників, тобто будь-яке majority людей, у вас буде 90%, які будуть лише споживати інформацію, тобто read-only, 9%, які будуть створювати інформацію, і 1%, який буде активно створювати інформацію. Відповідно, знову ж таки, це психологічний фактор. Ну, по-перше, воно діє в інтернеті. Якщо ви робите певний продукт, там, а-ля Вікіпедії, чи якийсь краудсорсинг, краудфандинг, чи Фейсбук, і так далі, то, в принципі, оце співвідношення, воно зберігається завжди. Те саме відбувається всередині кампанії. Якщо ви хочете зібрати якісь ідеї покращення вашого бізнесу, провести якісь тренінги з співробітниками і так далі, ви повинні зрозуміти, що лише 1%, по суті, дасть вам щось корисне. Відповідно, якщо у вас в компанії 20 людей, то смисла робити якби акцію «Принеси класну ідею», ну, статистично немає сенсу. Тому що 1% від 20 мало, не натягується, недостатньо людей, щоб ви отримали дійсно щось якісне. Є, знову ж таки, різні інтерпретації цього закону. Наприклад, інший закон звучить наступним чином. 95% людей – ідіоти. Ось, причому 80% людей вважають, що вони потрапляють в тих 5. Ось. І знову ж таки, чому це важливо, як це пов'язано з розробкою програмного забезпечення? Дуже напряму, тому що продукти ми робимо для кого? Для людей. А 95% цих людей? Ось. Відповідно, треба ще статистично поміряти, ну, якби серед співробітників, якби, і теж можуть бути певні кореляції. І, відповідно, коли ми створюємо ті чи інші продукти, ми повинні розуміти, що користуватися цими продуктами будуть люди, які, ну, досить далекі від того, як ми це напланували. Тобто цей design thinking, про який ми говорили там на попередній презентації, він дуже гарно працює, якщо ви дійсно поставите себе в ролі вашого користувача. І насправді в багатьох компаніях є хороша практика, яка називається «їсти собачу їжу». Ну, так, це дослівний переклад. «To eat dog's food». Це означає, що люди, які розроблюють продукти для когось, вони ними ж і користуються всередині команди. Ви будете дуже здивовані, але дуже багато компаній, взагалі, які продають продукти, всередині цих компаній ними не користуються, тому що вони незручні. Це теж досить такий цікавий момент. Тому, якщо компанія використовує ранні білди власних продуктів при розробці, це говорить про те, що компанія дійсно орієнтована на певний результат. А якщо люди використовують стабільні версії там, чи не свої продукти в своїй роботі, це говорить про те, що вони, вибачте, роблять якесь гівно, яке потім продають користувачам. Ось, і відповідно, не буду називати компанії, але є такі, що їдять свою їжу своїх собак, а є такі, що цього не роблять. Технічний борг. Хто чув про такий термін? Ну, трохи чуло. Технічний борг полягає в тому, що на якомусь певному початковому етапі ми говоримо про те, що є швидкий, ефективний спосіб вирішити ту чи іншу проблему. Однак це не є ефективним рішенням в принципі, і це означає, що ми вирішимо проблему зараз, для того, щоб рухатись вперед, але ми потім повинні повернутися до цієї проблеми в майбутньому і цю проблему вирішити. З технічним боргом у нас взагалі печаль, біда, взагалі в усіх компаніях, тому що немає нічого більш стабільного, ніж тестовий код.
який потім просто от уходить в продакшн, і ніхто його не переписує. Насправді величезна проблема, тому що дуже часто швидке рішення, воно є неоптимальним. І от сьогодні ми там спілкувалися з однією компанією, і от них продукт там розроблюється 10 років. От там 200 чоловік, 10 років. Взагалі ми дуже здивувалися, що взагалі є такі компанії, які розробляють такі продукти, і воно працює. Ну, тобто розробляти можна, питання в тому, воно працює. Як? Ось. Ну, відповідно, якщо там буде накоплений певний технічний борг, то, відповідно, такі речі довго працювати не будуть. Але є зворотня сторона. Ще 5-10 років тому дійсно дуже популярними були ті чи інші фреймворки. Ви пам'ятаєте, так? Кожна компанія мала свій набір якихось інструментів, уже шаблонів і так далі, і так далі. І потім, використовуючи їх, вилизувала ці фреймворки, потім намагалася робити якийсь загальний фреймворк, їх продавати комусь і так далі, і так далі. Зараз, на жаль, цей підхід все менш і менш ефективний по тій простій причині, що поки ви зробите і випилите свій фреймворк, технології зміняться. І просто банальна заміна, ну, знову ж таки, фреймворки будуються на базі інших фреймворків або інших технологій. Поки ви вилежите ваш продукт до ідеалу, оцей стек технологій оновиться, і, відповідно, ваш фреймворк буде за замовчуванням гірший за нові версії тих же фреймворків, які ви намагаєтеся вдосконалити. Ну, зрозуміло, так? І, відповідно, зараз насправді треба переосмислити ось цю парадигму, коли ми дуже довго накопичуємо якісь знання всередині компанії, коли ми робимо якісь темплейти, які ми там робимо якісь внутрішні інструменти, по тій простій причині, що все настільки швидко змінюється, і там open source community, які викладає постійно версії, і зараз і корпорації постійно викладають все нові-нові версії. І, відповідно, можливо, треба відмовитися від цього і просто користуватися тим, що є уже написане, а не колекціонувати, як от наклейки ми там, да, там колекціонували і потім хизувалися. Можливо, дійсно ці наклейки не потрібно збирати, а просто користуватися тим, що вже є на ринку. Наступний момент – це моральна дилема, це називається моральний ризик в менеджменті. Він полягає в тому, що люди після підписання контракту чи після того, як вони про щось домовилися, починають змінювати свою поведінку. Класичний приклад – це договір про страхування, наприклад, автомобіля. Тобто людина, яка придбає страховку, на наступний день починає менше приділяти увагу безпеці. Тому що знає, що якщо щось станеться, в неї є страховка. Відповідно, це і є зміною стандартної поведінки після того, як ти підписав той чи інший договір. При розробці програмного забезпечення ось такі речі, знову ж таки, є моральний ризик там, менеджменті, в страхуванні, в розробці. Тобто моральний ризик, він в принципі, як таке загальне досить поняття, його можна використовувати в різних сферах. В розробці програмного забезпечення, ну, наприклад, ми кажемо, окей, ми взяли наш фреймворк, і фреймворк повинен всі помилки ловити на якомусь загальному рівні. Тому ми не будемо паритися, не будемо перевіряти наші зміни, не будемо перевіряти різні стани, тому що ми цю функціональність віддаємо фреймворку, тому що фреймворк самий класний. Ось, в принципі, приклад в розробці програмного забезпечення. По факту, потім маємо ситуацію, що ну, софт збоїть, тому що десь фреймворк не допрацював, десь якийсь ексепшн, і таким чином програмісти потім за голову хватаються, ну що сталося і чому, ми ж тут фреймворк мав би все відловити. Ще один принцип, який взагалі досить цікавий і досить несподіваний, це правило або принцип Пітера. Він говорить про те, що коли ми шукаємо людину на певну посаду, ми зазвичай орієнтуємось на людей, які вже є в нашій компанії. І ми оцінюємо претендентів на ту чи іншу вакансію не тому, що ця людина підходить на цю вакансію, а тому, що вона класна. Вона вже 10 років працює в нашій компанії.
Класичний варіант, коли програміст, хороший програміст чи тімлід стає проджект-менеджером, компанія втрачає хорошого тімліда і отримує поганого проджект-менеджера. Ну, таке комбо. В більш загальному такому вигляді принцип Пітера звучить таким чином. В ієрархії кожен співробітник рано чи пізно дійде до зони своєї непрофесійності або невідповідності. Тобто ви можете декілька раз використовувати, ну, тобто декілька раз використовувати ті чи інші інструменти, ті чи інші підходи, але рано чи пізно вони приведуть до певного краху. Як це відбувається на практиці? Ви, припустимо, знаєте, у вас є набір технологій, фреймворків, у вас є класний тімліт, у вас є класні розробники, і ви вже 25-й проєкт робите от в такому стилі цією командою. Так ось, рано чи пізно буде 26-й проєкт, який на тих самих умовах і на тих самих технологіях людях зазбоїть. Я навіть там переглядав цю презентацію там певний час назад, думаю, ну треба його викинути цей слайд, тому що, ну, в принципі, якось неочевидно, незрозуміло, взагалі, коли це відбувається. Ось, от зі мною це відбулося місяць тому. Тобто прийшов замовник, каже, ми хочемо зробити там то-то-то-то. Ми такі, ми це мільйон раз робили, інтеграції, автоматизації, сайти, фреймворки, все зробимо. Ось, і от ми допустилися всіх тих помилок, про які я зараз от розповідаю. Хоча здавалося, що ми вже всі ці помилки знаємо, ми вже перестрахувалися. Тобто от цей досвід дозволив нам, десь запобігти десь 50% помилок. 50% не вийшло. Ось. І відповідно в якийсь момент там дзвонить менеджер і там от як в класичній байці, все пропало. І все пропало, і хер його знає, що робити. Тому що ти начебто все зробив правильно, в тебе величезний досвід, в тебе там личок немає де на тілі ставити, ти вже такий класний спеціаліст, і ти просто просрав на рівному місці. Ось, і от цей принцип Пітера, він такий досить цікавий. Ще один ефект, який дуже часто проявляється, особливо коли ми говоримо про певні мітинги, про певні прийняття стратегічних рішень, це ефект Дюнінга-Кругера. Хто чув про цей ефект? Ну, пару теж людей чули. Отже, в чому його суть? Якщо дуже простими словами, це ті люди, які занадто тупі, щоб зрозуміти, що вони є тупими. Що це означає? Це означає, що люди, які тупі, вони є більш впевненими в собі. Люди, які більш розумні, experienced, в них є схильність до сумнівів. І ось тут, дивіться, ось тут дуже класний графік, який показує ось цей ефект. Отже, дивіться, от самий тупий чувак, кожен уявив свого там знайомого, друга, от він самий впевнений. От він стає на мітингах і починає казати, це все ня, це треба робити ось так. Ось, ваша задача як проджект-менеджера, як керівника, чітко зрозуміти, хто підпадає під цей ефект, а хто ні. Тому що дуже часто рішення приймаються яким чином? Ну, хто голосніше крикнув, той і правий. Ось це теж якби один із наслідків ефекту Дюнінга-Кругера. Якщо людина мало знає і не впевнена, це зона відчаю. Ну, і якщо подивитися на гуру, скажімо так, досить experienced guys, у нього є певна свобода, тобто в нього є якісь знання, він вже може там приймати ті чи інші рішення, але все рівно впевненість його, така досить посередня. Ну, скажімо так,
вона менша, ніж у людини, яка от, сильно кричить. І відповідно дуже часто ти приходиш на мітинги, і в кожній компанії є така людина, яку для чогось запрошують на мітинги. І ти пояснюєш, що ти не знаєш 100%, скоріш за все, це ось так буде. І ти говориш це невпевненим голосом, тому що 100% ти не можеш бути впевненим. Навіть Шазам говорить, 85% ми зробимо цю фічу. Я не можу бути на 100% впевнений. Ось, а людина каже, ні, я впевнений. І всі роблять ось так, і потім якби результат зрозумілий. І від тільки гуру з великим там досвідом, впевненістю там, і так далі, в принципі, може конкурувати з ідіотами. Ось, відповідно, там 90% людей, які до гуру ще не дійшли, але в принципі не ідіоти, вони в зоні ризику. Ось. І те, що з цим робити, так насправді теж не зовсім зрозуміло. Так, що у нас там по часу? Так, ще один закон, який вам теж, мабуть, відомий. Знову ж таки, багато речей, я думаю, вам знайомі. Моя задача просто асоціювати ці закони конкретно з програмним забезпеченням, яким чином вони працюють. Закон Мерфі в класичному варіанті, точніше так, в загальновідомому варіанті, звучить як «все те погане, що має статися, станеться». Оптиміст був Мерфі, чи Мерфі, закон Мерфі. В оригінальному трактуванні воно звучить трошечки по-іншому. І насправді закон Мерфі – це більше статистичний закон, ніж щось такий жартівливий. Він говорить наступним чином, що якщо є декілька варіантів розвитку ситуації, і один із них правильний, або хоча б один із них неправильний і веде до катастрофи, то рано чи пізно хтось цей варіант вибере. В статистичному розумінні цього закону закон Мерфі звучить наступним чином. При великій кількості досліджень, рано чи пізно, якщо щось має статися погано, тобто є якась проблема, вона станеться. Ключовий момент при достатній кількості ось цих експериментів. Тобто, якщо у вас продукт, не користується ним велика кількість людей, там 1000 людей користуються вашим сайтом, припустимо. Скоріш за все, і от помилка не виникає. Все у всіх працює добре. Це означає, що оцей ліміт експериментів ваш сайт не добрав. Але, можливо, коли вашим сайтом буде користуватися мільйон користувачів, ця проблема випливе. Знову ж таки, я в оригінальній презентації у мене закону Мерфі не було. Але я все-таки вирішив його додати, тому що всього тиждень назад прийшов лист від компанії Microsoft, де розбирали кейс, чому впала реєстрація на один із івентів Microsoft. Тобто, щороку проводиться конференція, щороку люди з різних країн починають там в якийсь момент реєструватися, і, як правило, є певні проблеми. Тобто, сайт падає, висне, і, в принципі, всі вже звикли до того, що ця реєстрація проходить з певними проблемами. Здавалось би, при чому тут закон Мерфі? Так ось, в цьому році сайт, якби ми всі розуміємо, впав. І дуже багато людей не змогли зареєструватися. Виявилося, що там, в суботу, коли розпочалася реєстрація, в п'ятницю програміст залив фікс, який при тестуванні себе не проявив. Тобто при невеликій кількості, коли тестують, на скількох юзерах тестують? Протестували, воно працює, все добре. В суботу, коли одночасно почали валити люди, було там, умовно, там пам'яті в них не вистачило, і сайт просто впав. Ось, в принципі, така наглядна демонстрація закону Мерфі в програмуванні, що якщо ви не зловили цю помилку, це не означає, що її немає. Це просто говорить про те, що ви не добрали кількість експериментів, щоб її виявити. Коли ми говоримо про співпрацю виконавців і замовників,
Все-таки люди часто знаходяться на різних полюсах. Розробники, програмісти, там, вони більше піклуються про якість коду, про архітектуру, ну, щоб воно гарно виглядало, щоб коментарі там були там гарні. Ось. А бізнес, ну, а замовники, вони турбуються про бізнес. Їм якби все рівно, на якій технології це написано, яка там база даних, ну, до того моменту, поки це все працює. Ну, зрозуміло. Насправді, я раніше, ну, дуже сильно там теж переймався про якість коду, про те, що це має бути класно. Зараз, коли я перейшов в стадію керівника, і приходять до мене кастомери, і я розумію, що мені там в кінці тижня треба віддати білд, мені, в принципі, все рівно, що там всередині. І ось ця деформація, ну, від такого задрота, який там сидить і там кожну літеру там перебирає, до чуваку, яку взагалі пофігу, який там код, ну, це треба пройти. Ось. І дуже часто, там, особливо молоді спеціалісти, вони такі натхненні, приходять, начитались там Фаулера, там, давайте, тут архітектура, тут, і ти такий думаєш, о, чувак, просто зроби так, щоб ця кнопка запрацювала. Ось. Були моменти теж у нас, коли чувак приходить, там, ти його не трогаєш, у нас така демократія, тобто хочеш, ну, якби, коли хочеш працюєш, що хочеш робиш, головне, щоб працювала. От, чувак приходить через півтора місяця і каже, я переписав все. Чувак, там в одному місці воно там не працювало. Тобі треба було пофіксити те місце. Нафіга ти переписав весь проєкт? Ну, і в цей момент він розуміє, що він зробив якусь херню. Ось. А я зрозумів, що я зробив якусь херню, дозволивши йому зробити цю херню. Ось. І отак от сидимо всі, якби, от, і один на одному пальцем показуємо. Ось. Ще один момент, який... А? Ну, він навпаки збільшився, тому що ми ще два місяці потім баги ловили від нової версії. Ось. Ну, і ще один такий дуже важливий момент. Теж неоднократно, ну, якби, попадали в таку западню. Припустимо, ви працюєте в компанії, і у вас є, ну, скажімо так, великі компанії працюють з великими замовниками. Великі компанії, великі замовники – це, як правило, велика кількість якихось людей. Там скрам-майстери, проджект-менеджери, тім-ліди, старший спеціаліст, младший спеціаліст, заступник заступника, менеджер Оля, ну, там, чи Віка. Ну, от питаєш, що Віка, ну, не знаю. Ну, якби вона там завжди була, тому її запрошують на всі мітинги. Ось, і так далі, і так далі. Тобто, в якийсь момент тобі різні люди починають ставити задачі. Ну, з усіма таке було, правда? Ну, приходять люди, починають, якби, задавати. Так ось, є три чи скільки там моменти, які, на які треба дуже-дуже звернути увагу. Бажано з самого початку проєкту. Перший. Хто твій бос? Один. Тобто, повинна бути одна людина, яка повинна ставити тобі задачі. В кращому випадку це один проджект-менеджер, ну, в принципі, все. Тобто, в тебе має бути проджект-менеджер, який тобі буде ставити задачі. От тімлід. Ну, тобто, ну, але, а не, коли тобі ставлять проджект-менеджер з тієї сторони, бізнес-аналіст з тієї сторони, проджект-менеджер з нашої сторони. Тобто, такого бути не повинно. В цьому плані мені дуже подобаються ізраїльські проекти. Там в них от субординація дуже класна. Тобто, я приїхав здавати проект, і тут на мене всі накинулись, так, от тут не працює, тут не працює, тут не працює. Я такий сижу, боже, боже, куди я потрапив. От, приходить менеджер, такий як супермен, і каже, так, чуваки, ви всі йдіть нахер, я його бос. Тому ви спочатку даєте завдання мені, я подумаю, чи ми будемо це робити. І якщо я вирішу, що ми будемо це робити, тоді я йому скажу, він зробить. Тоді він скаже мені, а я скажу вам, зрозуміло? Все, тиша, благодать. Всі задоволені, ніхто мене не чіпає, прекрасно. Ось. Тобто проблема вирішена була однією людиною на самому початку проєкту. Другий момент. Який критерій прийняття проєкту? Ну, тобто, що означає ми зробили проєкт? Ну, тому що в кожного якби своє розуміння, що означає закінчили проєкт. От я, наприклад, закрив Visual Studio, да? Я закінчив проєкт. А то, що вона не працює, ну, типа, ну і що?
Ось. І таке теж дуже часто буває, тому що може виявитися, що критерієм успішного завершення проєкту є написання технічної документації і тренінгу для кастомера. І ти якби в договорі це якби прописав, ось, і, а потім забув про це. Ну, таке теж буває, насправді. Ось. І, відповідно, дуже важливо зрозуміти, що є критерієм, і саме головне, хто буде приймати проєкт. Дуже часто проєкт-менеджер чи бізнес-аналіст, який де-факто є, керівником цього проєкту, не приймає фінальне рішення про здачу чи не здачу проєкту. І вам потрібно знати, хто цей сірий кардинал в компанії, який буде, і бажано вияснити у цієї людини, що для неї є критерієм успішного завершення проєкту. В іншому випадку будуть величезні проблеми. Я вам дуже вдячний за вашу увагу.